Тому ще раз до чого я прийду. Ранком ми воду п'ємо, бажано пів літра випити до сніданку, за півгодини до сніданку треба воду випити, 4 підходи робите. Якщо зараз 4 підходи не йде, тренуйтеся, вводьте цю нову звичку. Звичку виробляється, я чому кажу, перших 21 день, бо за 21 день, якщо ви в день у день будете випивати достатню кількість води, ще й якісної води, тобто водневої води, то якщо результат буде, перший результат, обмін речовин у вас покращиться в організмі, піде нормальний обмін. Друге, трошки маса тіла за 21 день на 5-7% зменшиться. Зменшиться. Таєте, ви почнете. Не зразу. Не потрібно все зразу робити. Але потихеньку токсини будуть з вас виходити. І водичка цьому буде сприяти. Бо тому, що в нас 80% токсинів, вони водорозчинні. І тому треба водичку попивати, ще й живу воду, бо там є водень, а цей водень, він є антиоксидантом, він як роз оті всі вільні радикали, які є в наших клітинах при розпаді, він їх всіх зв'язує і робиться просто водичка. І кожна клітинка отримує ще допоміжну кількість води, доповнюючи, якщо водень вступає в ОХ, ото, наприклад, ми закисляємося дуже сильно. Наступне, третє, перед обідом і сніданком обов'язково треба не кофе-брейк, а для тих, кого зайва вага, водичку випити. Склянку 200 мг води обов'язково треба попивати. І тому на роботу треба з собою брати чудо-термос для того, щоб наливати потихеньку. Скільки взагалі треба води випити за день? Зразу кажу, саме з цього термосу. 30 мг на 1 кг ваги тіла. Я говорю для тих, хто хоче серйозно зняти свою масу тіла. Ну, стати ще кращим. Або згадати свою молодь. Або повернути до того стану, в якому він був. Щоб, знаєте, хочеться в той костюмчик, або в то платічку знову діти. Ну, хочеться, знаєте. І коли буде випускний, хочеться якось показатися. Там випускний буде через 10, 20, 30, 40, 50 років, щоб ти була така, як треба. Ну, почніть з цього, ви побачите, результат буде. Наступне. Скільки треба випивати води? 30 мг на 1 кг маси тіла. Це один. Дві третіх води треба випити. От, наприклад, я важу 70 кг. Це значить, мені треба випити 2 літра в день води. Я випиваю дуже легко цю воду. До обіду треба до 15 годин, от запам'ятайте цю цифру, до 15 годин треба випити 2 третіх від цієї кількості води. А одну треть випивається від 15 до 18, до 19 максимум, що треба випивати. Чому? Тому що після 19 в нас нирки вже не так працюють, вони вже, активність їх падає і не треба їх навантажувати. Оце я рекомендую. Я до 6 випиваю ці 2 літри води і нормально себе почуваю, мені його хватає. До ранку супер, а зранку я знову випиваю пів літра води і воно легко йде, що саме цікаво, що до сніданку я спокійно випиваю вже... Як японці, майже літра води, воно легко йде. Ну, але це з часом, не все зразу. Скажете, навантаження на нирки. Та нирки на 80% з води самі складаються, їм вода потрібна, постача утворюється за рахунок води. А якщо води нема, то сечі немає, туди оцю кров вона ганяє. А з чого, як вивести ці токсини, нема можливості. І тому все-таки пийте води.